Вони втратили зір, але не віру в себе. Сьогодні вони вчаться жити по-новому і приймають реальність. Вони бачили стільки жаху, який далеко не кожен зможе навіть уявити. Попри повну темряву, хлопці вчаться дивитися серцем. 24-річний Владислав Єщенко з позивним «Самурай» з початком війни пішов добровольцем розміновувати території на сході України. 9 серпня в районі Бахмута його підрозділ отримав завдання провести розмінування в селі Богданівка. Унаслідок детонування боєприпасів Владислав втратив очі. Із тіла хлопця після поранення дістали понад 30 уламків. Свої травми вироком не вважає, він продовжує жити повноцінно. Сьогодні звикнути до нових реалій життя йому допомагають у селі Олександрія на Рівненщині у реабілітаційно-відновлюваному таборі «Життя після війни». Приїхали, розположились, почали перше заняття. Я зрозумів, що це дійсно того стоїть. Дуже круто, дуже душевно. Профессиональный коллектив и люди, которые делают это от души, а не просто потому, что нужно. Классно. Много новых навыков я для себя приобрел, которых у меня не было, так как я незрячий всего 10 месяцев, это моя первая реабилитация. И на сегодняшний момент могу с уверенностью сказать, что если кто-то когда-то у меня спросит, стоит ли ехать сюда на реабилитацию, я 100% без сомнений скажу «да». Владислава у всьому підтримує його наречена. Сьогодні заняття у реабілітаційному таборі – це навчання й опанування навичок і для неї. Разом із коханим Валерія навчається усьому, що потрібно вміти та знати для супроводу. Ну, це достатньо було необхідно, тому що те, що ми зараз вивчаємо, це правила супроводу, це те, як его нужно, получается, посадить, провести по лестнице, открыть дверь правильно, чтобы его там косяком не прибило, чтобы он никуда не врезался. То есть это все элементарные вещи, но их очень трудно набыть самому, то есть эти навыки. Благодаря нашим тренерам, которые профессионально с этим справляются, то есть это очень можно легко изучить. А це Олександр Жильченко, чоловік родом із Жовтих Вод. Сьогодні він опановує ноутбук. Чоловік розповідає, раніше вмів усе, однак зараз вчиться цьому спочатку. Тому ентузіазму, сил та натхнення вистачає. Навчаюся, перші шаги роблю по комп'ютеру, ізучаю його потихоньку. Хочу пробувати, щоб щось робити, працювати на ньому, как би, слухати аудіокниги, там, фільми. Пробуй потихоньку. Раньше когда-то умел с мышкой, а сейчас надо все заново. Ну, потихоньку получается, учимся. Добрых тут. И общение есть. Ну, дома, конечно, тоже ходю, гуляю. Ну, на реабилитации, да, тут такие с ребятами познакомимся, то общаемся, делимся своїми, там хто як. Заняття з бійцями проводять досвідчені тренери. Дехто із них сам має вади зору, тому легко знаходить порозуміння з учасниками табору. Моє заняття з орієнтування починається, коли хлопці приїхали. Я перевіряю, відстежую, як працюють їхні збережені аналізатори. Це коли втрачений зір, мені потрібно знати, як працює їхній дотик, слух і координація рухів. Так коротко сказати, це від малого до великого. І на вулиці ми вже вивчаємо територію, площадку перед нашим центром, маршрути до їдальні, елементарні маршрути, а потім виходимо за територію. От на даний момент ми вже вийшли, на етапі вийшли за територію, ми вже переходимо дороги. Як розповіла координаторка проєкту Олеся Перепеченко, вони єдині в Україні, хто з 2019 року проводять реабілітацію бійців, які втратили зір на війні. Цього разу учасниками табору є шестеро ветеранів з дружинами з різних регіонів та міст України – Києва, Білої Церкви, Жовтих Вод, Бердянська та Червонограда. Хтось потрапив на реабілітацію вперше, а хтось вдруге приїхав, щоб опанувати нові навички.
Ми комплексно підходимо до наших бійців, до підбору наших бійців, до учасників нашого збору. Комплексно підходимо, беремо членів їх родин. Тому на перших етапах, по-перше, треба працювати і вчити тих людей, хто з ким вони живуть, щоб вони вміли супроводжувати, вміли адаптовувати простір, вміли давати оцю можливість бути незалежними і самостійними. Не бігли в першу чергу, не робили все за хлопців, а давали оце саме цю можливість стати самостійними, стати тими ж захисниками, тими ж мужиками, залишитися от такими, яким вони і були раніше. Дати оцю можливість. Тому ми працюємо, звичайно, з членами родини. Стосовно хлопців, це дуже індивідуальний підхід. Окрім навчання основних навичок, учасники табору проходять також заняття з фізичної терапії. Крім того, проєкт передбачає виїзд в місто, щоб бійці на практиці закріпили теоретичні знання з орієнтування на місцевості. Вони втратили свій зір та нежагу до життя. Вони, як ніхто, заслуговують на те, щоб повернутись до повноцінного життя. Ірина Жуковська, Віктор Мищук, телеканал ITV.